Удвічі за добу. Кількість заражень в Україні зростає. У Харкові відкривають іще одну лікарню. Дипломатичний скандал. Київ і Будапешт посварилися через російський газ. Безпека чи цензура? Ютуб оголосив, що блокуватиме тих, хто оскаржуватиме вибори. Головні події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двох українських військовиків поранено на сході країни сьогодні. Бійці в задовільному стані, повідомили у штабі. Поблизу Кримського, на Луганщині та Павлополя, на півдні Донеччини ворог вів прицільний вогонь із гранатометів різних систем та зі стрілецької зброї. Загалом упродовж цього дня бойовики порушили режим припинення вогню 7 разів. Застосовували переважно гранатомети та стрілецьку зброю. І з передової маємо репортаж Руслана Сміщука. Ось так кулями над головою нас зустрічає Світлодарська дуга. Вояки до такого вже звикли. Стандартна ситуація, простили з противником моєї СП. Це про те, що ви розповідали? Ну, це вже другий день, вони днем починають, другий день підряд. А так, обично ночі, це щось днем починають. Драконять. А що стріляли? Це 7,62 з пульмета стріляли. Розстрілювали? Теж працювали? Це працювали по спостережному посту, просто пулі над нами прилітали. Буквально хвилину тому Ярослав, молодий, але дуже досвідчений військовий, розповідав, що останнім часом ці укріплення під постійним і трохи недолугим вогнем супротивника. Кожен вечір, це десь з 18.30 по 12 годину ночі, обстріли стрілецької зброї. Яка саме стрілецька? 5.45 і 7.62 працюють. Кожен вечір вже на протязі 2 тижнів вони працюють. Трясами, я думаю, підпалити хочуть траву, але вже трава давно згоріла, щось вони, походу, щось їх пішло не так. На фронті Ярослав із 14-го пройшов найгорячіші точки початку війни – Саурмогила, Дебальцево. Рейди по тилам супротивника, тож дозволяє собі посміятися із недолугості ворога. Каже, той вже в котрий раз намагається запалити ці позиції, але щоразу або невдало, або шкодить собі. Вони знову питалися підпалити нас, але вийшло так, що вітер помінявся і вони підпалили себе. Коли це було? Тижня 2,5 назад, мабуть. Добре горіло? Ну так, нормально. Вони навіть запрошували перемир'я, щоб там типу, потушити. Окрім стрілецької зброї, при обстрілах супротивник використовує і більш небезпечну зброю – автоматичні гранатомети. Вчора вечором десь з району 7 вечора там до 12 ночі прострелювали стрілецька зброя АК і ПКМ. Ну і воги закидають нам час від часу, так АГС працює нормально. Буває таке відчуття, що вони з окопа закидають, буває, що вони десь вилазять наверх, вставляють АГС і закидають. Вог – граната з підствольного чи автоматичного гранатомета, і це є досить підступний боєприпас, адже стріляють їм по навісній траєкторії, і він досить спокійно може влучити в окоп. На щастя, обстріл вогами обійшовся тут без поранених. Із Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. 4 людей загинули та 7 зазнали травму внаслідок смертельної ДТП, що цієї ночі сталося на Миколаївщині. Усі загиблі та поранені – це пасажири мікроавтобуса, який перевозив сезонних робітників. Подробиці трагедії від моїх колег. Це все, що залишилося від мікроавтобуса після аварії. Про обставини ДТП відомо лише в загальних рисах. Мінівен зачепив вантажівку, що їхала назустріч, і влетів у КАМАЗ. Мікроавтобус «Мерседес» рухався зі сторони села Калинівка в напрямку міста Снігурівка. Вантажний автомобіль «ДАФ» рухався у зустрічному напрямку. «КамАЗ» був в попутному напрямку. У мікроавтобусі їхало 11 людей. 4, серед них і 15-річний підліток та водій, загинули на місці. Водій спринтера, який загинув, та постраждала пасажирка, були заблоковані конструктивними елементами транспортного засобу. Наші рятувальники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували постраждалу та тіло водія, а ще тіла 2 загиблих. Решта пасажирів зазнали поранень. 6 терміново доправили до лікарні Миколаєва. Переломи кісток гомілок у 2 пацієнтів і у 1 пацієнта на тлі струсу головного мозку, забій плечового суглобу. Їх життю нічого не загрожує.
Пасажири мікроавтобуса – працівники одного з агропідприємств. Вони поверталися з роботи в полі. Чому водій не впорався з кермуванням – невідомо. Але вцілілі кажуть, їхав він дуже швидко. Чи перевищував водій швидкість та всі обставини дорожньо-транспортної пригоди будуть вже встановлені після проведення відповідних експертиз, комплексу відповідних експертиз та слідчих процесуальних дій. Комплекс автотехнічних експертиз, зокрема, це експертиза перевірки технічного стану транспортних засобів, усіх транспортних засобів, які були учасниками пригоди, транспортно-трасологічна експертиза і судово-медична експертиза. А от щодо обох водій вантажівок, то вони не постраждали. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Марина Глущенко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал Інтер, Миколаїв. І ще 20 камер автофіксації порушень ПДР установили сьогодні в Україні. Відеонагляд працюватиме у 4 областях – Запорізькій, Львівській, Закарпатській та Одеській. Із 10 вересня така техніка контролює дотримання правил на дорогах Полтавщини, а також у Кременчуці, в Миколаєві, в Полтаві, в Харкові та в Чернівцях. Нагадаю, встановлені камери автофіксації почали торік, у червні. Мапу розміщення цих пристроїв можна знайти на сайті МВС. За одну добу темпи поширення коронавірусу в Україні зросли удвічі. У понеділок лікарі зафіксували 6552 нових випадки захворювання. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині, Харківщині та Донеччині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. 143 пацієнти померли, одужали майже 3 тисячі. Загрозлива ситуація складається у Харкові. Там лікарні, які працюють із ковідними пацієнтами, заповнені вже на 82%. МОЗ дозволило відкрити ще одну лікарню на 280 місць. Але поки людей із Харкова везуть у районні лікарні за сотню кілометрів від міста. Ну, а крім того, медики кажуть про збільшення серед хворих на ковід малих дітей. Щодня шпиталізують від 30 до 50 малюків. Для такої кількості пацієнтів дитячих педіатрів та інфекціоністів в місті не вистачає. От в реанімації з 4 чоловік є і 13 років, є і 2 роки, є і 8 місяців. Тобто абсолютно всі боліють діти. Вакцинація залишається єдиним дієвим способом протидії пандемії. Так вважають у Сполучених Штатах Америки. Президент цієї країни отримав бустерну дозу вакцини. Третю ін'єкцію препарату від Pfizer Джо Байден отримав просто під час прес-конференції. І своє перше щеплення він зробив іще до інавгурації, друге – у січні цього року. І тиждень тому Управління контролю якості харчів та ліків США схвалило третю дозу вакцини від Pfizer для кількох груп ризику. Бустерні дози важливі, але найголовніше – треба вакцинувати якомога більше людей. Більшість американців дослухаються до порад. Понад 77% дорослих дістали хоча б один укол, але 23% зовсім не вакциновані. Це пандемія невакцинованих людей. І та ж сама компанія Pfizer почала випробування ліків проти коронавірусу. Участь у дослідженнях візьмуть понад 2,5 тисячі людей, які контактують із хворими на ковід. Це буде другий етап перевірки із 3. Раніше досліди показали, що препарат безпечний та добре переноситься організмом. В разі успіху препарат можна буде вживати після контакту з інфікованими чи задля профілактики. Продовжуємо випуск. Будапешт завдав удару українсько-угорським відносинам, уклавши угоду з російським «Газпромом». Так, новий 15-річний контракт між Будапештом та Москвою щодо постачання газу в обхід української ГТС прокоментував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Урядовець зазначив, що Україна відповість на цей крок належним чином. Київ уже скасував засідання міжурядової комісії, що мало відбутися цими днями, а також звернеться до Єврокомісії щодо оцінки відповідності цього договору європейському законодавству у галузі енергетики. У Будапешті це назвали втручанням у свої внутрішні справи та викликали українського посла до МЗС. Дзеркальний крок зробили і в Києві, аби донести свою позицію угорському послу.
Ну, а ціна на газ далі зростає. Сьогодні вона встановила історичний рекорд, коли на торгах у Європі перевищила $1000 за 1000 кубометрів. Це ще рік тому газ коштував на рівні $160 за той самий об'єм. Збільшилася і вартість електрики, оскільки вона прив'язана до цін на газ. Міжнародна енергетична агенція, а також депутати Європарламенту запідозрили російський «Газпром» у маніпуляції на ринку. Однак у Москві ці закиди заперечують. Україна хоче провести саміт лідерів Нормандської четвірки до кінця каденції Ангели Меркель. Про це заявив керівник Офісу президента. За словами Андрія Єрмака, наразі тривають консультації з цього питання. Ну, а жодних дат посадовець не назвав, але вочевидь йдеться про найближчі кілька місяців. Адже соціал-демократи, які виграли парламентські вибори в Німеччині, пообіцяли сформувати новий уряд іще до Різдва і вже почали коаліційні перемовини з партнерами. Вибори позаду, утім часу на політичний перепочинок поки що немає. Лідер соціал-демократів Олаф Шольц починає коаліційні переговори з формування уряду. Спершу ездеки спробують домовитися із зеленими та лібералами. Саме такий світлофорний союз, згідно із соцопитуваннями, хоче бачити при владі більшість німців. Ми запросили зелених і лібералів почати зондуючі переговори вже цього тижня. І сподіваюся, нам вдасться швидко дійти згоди. Швидко – це за кілька місяців. Партіям треба звірити позиції з усіх найважливіших питань внутрішньої та зовнішньої політики. І якщо вони різняться, знайти компроміс. Потім виписати і узгодити коаліційну угоду. Як правило, це документ на декілька сотень сторінок. Упоратися ездеки планують до кінця грудня. Хотів би, щоб ми сформували уряд швидко, ще до Різдва, якщо встигнемо. Які міністерства отримують партнери ездеків по коаліції, теж наразі інтрига. Але на посаду віце-канцлера найімовірніше претендуватимуть зелені. Адже на виборах вони набрали більше голосів, ніж ліберали. І тут вже є політичний сюрприз. Подейкують, що замість Анналени Бербок віце-канцлером може стати співголова партії зелені Роберт Габек. Політик, який улітку відвідував Україну і під час візиту критикував німецький уряд за небажання постачати Києву зброю. При такому розкладі дуже цікаво, яке відомство очолить Габек у разі, якщо стане віце-канцлером. Не завжди та часто віце віддають Міністерству закордонних справ. Для України це був би ідеальний варіант. Він імовірний, але не 100%-овий, адже сам Габек нараз заявляв, що хотів би опікуватися не зовнішньою політикою, а радше фінансами. Спробувати домовитися із зеленими і лібералами та посісти крісло канцлера хоче і лідер християнських демократів Армін Лашет. Але навряд чи ця спроба буде вдалою. Уже навіть власні однопартійці закликають Лашета визнати поразку на виборах і йти в опозицію. Такої ж думки і партнери по блоку Християнсько-соціальний союз. Результат виборів невтішний. Це поразка. Коли блок втрачає стільки голосів, це провал, який не можна замовчувати чи якось загладжувати. Так, у нас є варіант створення коаліції із зеленими та лібералами, так званої Ямайки. Але ми не повинні прагнути сформувати уряд будь-якою ціною. Ще різкіше налаштовані жителі Німеччини. Відповідаючи на запитання соціологів, понад 70% респондентів заявили, що вважають претензії Лашета на канцлерство необґрунтованими. Тетяна Огунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Небезпека газогону «Північний потік-2» для екології, вплив пандемії на зростання соціальної нерівності та сотні українських дітей, які через реформи опинилися без доступу до освіти. Такі теми на сесії Парламентської асамблеї Європи порушує українська делегація. Ну, а які аргументи висуває, знає Олена Абрамович. Узгодити дебати щодо Криму, які фактично мали бути єдиним українським питанням, наші делегації на цій сесії ПАРЄ не вдалося. Проте депутати намагаються зачепити важливі для України теми в рамках інших дискусій. Так, Олексій Гончаренко збирається у середу під час обговорення кліматичних змін порушити проблему негативного впливу на екологію газогону «Північний потік-2». Російський газ брудний з усіх точок зору. І з точки зору того, що на гроші від нього фінансується війна проти України і інших країн, терористичні акти, вбивства, кібератаки.
атаки і так далі. І з точки зору того, що видобуток російського газу і його транспортування призводить до того, що Росія є найбільшим в світі забруднювачем повітря метаном. Тим часом Павло Сушко намагається достукатися до європейських колег з іншою проблемою. Під час реформи децентралізації у низці областей України закрилися спеціалізовані школи. Ідея за цим стояла хороша. ЄС дав кошти на розвиток інклюзивної освіти, щоб діти з різними вадами розвитку могли навчатися не ізольовано в інтернатах, а разом з усіма іншими. І реформатори стали думати, що спеціальна школа – це також інтернат. Тобто, закрив одну спеціальну школу, вони виконали одну з умови, закрили просто інтернат. 100 дітей, які вчились там, відправили домой. Тобто, і показатели – це просто отлична історія, що діти оказались в сім'ї. Вот. А нікого не хвилює, що діти просто оказались вдома, але вони залишились просто без образування. За приклад, депутат навів Закарпатську область. Там місцеві чиновники закрили всі спеціалізовані школи, і батьки змушені возити дітей у сусідні області. А в часи пандемії доступ до освіти для дітей із вадами ще більше ускладнився. Тільки влада може вирішити проблему соціальної нерівності, зробили висновок учасники дебатів на цю тему. Хтось пропонує це зробити за рахунок розподілення коштів із бюджету, інші кажуть оподатковувати інтернет-гігантів. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Потужний вибух у житловому будинку стався в шведському місті Гетеборг. 23 людини постраждали, троє літніх жінок у тяжкому стані. Рвонуло близько 5 ранку в одній із квартир. Що саме, поки невідомо. Після вибуху спалахнула пожежа, пошкоджено кілька квартир і сходи трьох поверхів. Із постраждалого будинку та сусідніх будівель евакуйовано близько 200 жителів. Поліція розпочала попереднє розслідування. Іспанський острів Ла-Пальма оголосили зоною природного лиха через виверження вулкану, яке триває вже 9-ту добу. Новий статус дозволить терміново виділити з бюджету кошти на усунення наслідків виверження. Перший пакет допомоги – це понад 10 мільйонів євро – спрямують на будівництво житла для острів'ян. Понад 600 родин втратили свої домівки у вогні. Лава знищила бананову плантацію, а ще 15% угідь під загрозою. Цензура в інтернеті. Звідки не чекали? Найбільша у світі платформа відеохостингу – YouTube – змінює правила. Відтепер модератори компанії блокуватимуть будь-кого, хто поставить під сумнів підсумки виборів у США. Чому соцмережа вирішила відлучати від спільноти незгодних і як сприйняли новацію користувачі YouTube? Дмитро Онопченко розкаже більше. Ютуб завжди вважали територією свободи. Мовляв, мій аккаунт, отже і кажу, що хочу. Не подобається – не заходьте. Але тепер і тут цензура. Відсьогодні відеохостінг заборонив користувачам розміщувати будь-які ролики, де ставлять під сумнів підсумки виборів. Але поки що виборів не всіх, лише американських, коли б вони не були. Тобто це стосується і кампанії, під час якої Байден переміг, і голосування, яке відбувалося і 100, і 200 років тому. А ще обмеження діють стосовно цьогорічних парламентських виборів в Німеччині. Причому вирішуватимуть навіть не модератори, а штучний інтелект. Комп'ютери YouTube налаштовані віднаходити і автоматично видаляти такий контент. Адміністрація Ютуба конкретно перелічила, що саме більше не можна говорити в мережі. Зокрема, що Байден переміг у кількох провідних штатах, начебто через проблеми в роботі машин для волевиявлення. Або що кандидат у президенти США набрав певну кількість голосів, тому що бюлетені були фальшивими. Так само і щодо Німеччини. Чорним по білому прописано – заборонені матеріали, в яких йдеться, що формування нового уряду, вибори чи призначення нового канцлера ФРН є неправомірними. Формулювання розмиті, тож покарання можна отримати і за звичайну критику, або за несхвальні враження чи підозри щодо махінації на дільницях. А найгірше, якщо це гучне рішення Ютуба стане прецедентом. Коли Трампа свого часу забанили, пам'ятаєте, стало зрозумілим, що недоторканих у мережі немає. Так і зараз. Країни, де є проблеми з чесністю виборів, з демократією, та ж Росія чи інші, мають тепер привід сказати. А чому нам так не можна, якщо вже Ютуб змінює правила гри і заборонити свої вибори критикувати в мережі? Тому експерти й кажуть, діяльність соцмереж мають регулювати на міжнародному рівні. Потрібні чіткі правила, норми, домовленості, бо зараз все регулюється, здивує. Резолюцією Генасамблеї від далекого 1965 року, ухваленою тоді, коли Гугла чи Епла ще навіть не існувало. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
На Львівщині тривають масштабні міжнародні військові навчання «Rapid Trident» та спільні зусилля «2021». Участь у вишколах беруть 15 іноземних країн, 11 з яких – члени НАТО. Маневри тривають під пильним оком українських та міжнародних експертів. І в разі, якщо українські армійці отримують відмінні оцінки, це надасть їм право наступного року заступити на бойове чергування у складі контингентів Альянсу. Христина Гашенко розкаже більше. На Яворівський полігон для участі в навчаннях «Rapid Trident» 2021 прибули кілька сотень військовослужбовців. Перша група на БМП та БТРах переправляється через озеро. За легендою, на протилежному березі на них чекає ворог. Зав'язується бій. Ця група складається з десантників. В іншій частині полігону вони відпрацьовують висадку з американських транспортних літаків С-130 «Геркулес» для ведення бойових дій в тилу противника. А це вже інші міжнародні навчання «Спільні зусилля 2021». Під українським командуванням військові України, Румунії, Польщі та Литви звільняють від бойовиків захоплене місто. Наступ веде механізований підрозділ сухопутних військ. У бій вступають штурмові групи БМП та БТРи. Військовослужбовці евакуюють населення, вивозять поранених. На будівлі міста з гелікоптерів висаджується тактичний десант. У повітрі з'являються американські гвинтокрили. На допомогу військовослужбовцям з баз НАТО, розташованих у Румунії, приходять американські винищувачі F-18. Противника знешкоджено. На будівлях національні прапори переможців. Першими про успіх оголосили українці. Бій армійці вели за стандартами НАТО. Кажуть, було нескладно, адже за плечима 25 років спільних тренувань. Штурм домів ми брали. І все, вони дивилися, як ми штурмуємо. Вони, можна сказати, не так, як ми штурмуємо. Вони просто якось штурмують. Ми якось агресивніше це все робимо. Бо у нас були бойові дії, ми все розуміємо, як це робиться. Спільно вести бій непросто, та краще помилитися там, де холості патрони, кажуть військовослужбовці Канади. За цей час ми взяли для себе багато корисного. Передусім, це уміння і навики, які ми побачили в українських військовослужбовців. Маскування, укриття, а ще злагодженість під час проведення операцій. Українські військові навчились цього ціною власної крові і поту. І цей досвід ми перейняли. Усі навчання оцінюють міжнародні та українські військові експерти. Це підрозділи і Збройних сил України, сухопутних військ, підрозділи Державної прикордонної служби, десантно-штурмових військ, військової служби правопорядку. Вони оцінюються зараз, і якщо вони успішно складуть цей іспит, вони отримують сертифікати і з наступного року зможуть заступати на бойове чергування у складі континентів НАТО. Військові навчання «Спільні зусилля 2021» планують провести також на півночі та півдні України. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Ідемо далі. Роль православного духовенства у порятунку євреїв в часи Холокосту вперше обговорили у Києво-Печерській лаврі. Духовні особи та історики зібралися там за круглим столом у пам'ять про 80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру. Учасники розмови наголосили на тому, що Україна – четверта держава у світі за кількістю визнаних праведників миру, тобто людей, які рятували євреїв від нацистів. Ми сьогодні згадуємо не тільки про сумні сторінки, але й про героїчні сторінки, коли багато українців, віруючих людей, зокрема і священиків, ризикуючи власним життям, рятували життя інших. Зокрема, рятували життя єврейського населення України. Найменш вивчена сторінка в цій темі – це якраз участь віруючих людей в рятуванні, участь православного, зокрема, духовенства. На мапі Києва побільшало зеленого. Нову алею в столиці відкрили з нагоди 75-ї річниці ЮНЕСКО. На ній представники ООН та МЗС України власноруч висадили 12 платанів. У травні цього року Україна відзначила ювілейний 55-й рік співробітництва з ЮНЕСКО, тож ця подія стала символом плідної довготривалої праці. Дуже символічно, що ми відзначаємо 75-ту річницю ЮНЕСКО, висаджуючи алею саме тут, віддаючи належне важливості збереження природи та навколишнього середовища.
Народжений повзати, літати не може, але от завадити літати іншим легко. В Японії черепаха втрутилася в роботу аеропорту. Сталося це в місті Наріта. Рептилію посеред злітної смуги дивом побачили пілоти літака, що прямував на зліт. 5 рейсів затримали на 15 хвилин, а, до речі, для японців це нечувана затримка. Працівники аеропорту спіймали черепаху, обміряли, зважили. Порушниця 30 сантиметрів завдовжки і 2 кіло заважки. Ну, а звідки взялася на злітній смузі, невідомо. Ніби з неба впала. Це всі повідомлення в випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.